Усім доброго дня. Ми розпочинаємо прес-конференцію, презентацію моніторингу закладів ресторанного господарства в Україні на предмет дотримання антитютюнового законодавства, зокрема щодо дотримання заборони куріння будь-яких тютюнових та нікотинових виробів у приміщеннях закладів ресторанного господарства. Мене звати Дмитро Купира. Я маю честь представляти громадську організацію «Життя». І наша організація разом з громадськістю, парламентарями, урядовцями, багато років волонтерами працюємо над тим, аби захистити українців від шкоди тютюну та нікотину, адже попри ті загрози, які ми маємо, очевидно, внаслідок бойових дій, військових дій, агресії проти України, але ми, на жаль, маємо щороку десятки тисяч передчасних смертей в зв'язку з тим, що, на жаль, маємо значну поширеність вживання тютюнових виробів. Зараз набула поширеність вживання нікотинових електронних сигарет серед дітей, перш за все, віком 13-15 років. І це точно робить наше суспільство слабшим, а ми з розумінням того, які тектонічні маємо зміни в демографії, маємо дбати про кожне життя, щоб люди жили в здоров'ї і мали сили на перемогу, тому що, ну, скажімо, це потребує зусиль від кожного. Власне, детальніше про моніторинг розкажемо згодом, але я хочу додати ще такої інформації. Власне, що з 2012 року в Україні ухвалені зміни до законодавства, які передбачають заборону куріння тютюнових виробів, електронних сигарет та кальянів у всіх приміщеннях закладів ресторанного господарства. Така норма діє відповідно до чинного законодавства з 2012 року. У 2021 році парламент 9-го скликання ухвалив новий зміни до законодавства, які додали і електронні пристрої для нагрівання тютюну та внесли зміни до санкцій за порушення законодавства, а також визначили нові інформаційні попередження. Більше про ухвалений закон, про те, скажімо, яка була в ньому потреба і на що опиралися парламентарі, коли його ухвалювали, який фактично вже норма про заборону куріння в приміщеннях закладів ресторанного господарства та на інших робочих місцях почав працювати з 11 липня минулого року. Я хочу запросити до слова народного депутата України, члена Комітету здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування, пані Ладу Булах. Пані Ладу, от розкажіть, будь ласка, власне, більше про цей закон, який довго йшов до ухвалення, на щастя, був ухвалений абсолютною більшістю парламентарів, і зараз от крок за кроком набувають чинності його норми, і от, власне, зокрема, щодо заборони куріння у приміщеннях і цих новомодних гаджетів, яка була потреба в цьому от для суспільства, і як вам вдалося переконати колег? Всім доброго ранку. Так. Це вже минула історія, ми вже відсвяткували ту перемогу, трішечки вже попишалися нашим новим законом про шкідливий вплив тютюну, але зараз ми на тому етапі, коли разом з виконавчою владою, ми не відокремлюємо парламент від роботи нашого уряду, тому що ми продовжуємо здійснювати контроль за виконанням прийнятих змін до існуючого законодавства і нового законодавства, і разом з виконавчою владою, в нашому випадку це Міністерством охорони здоров'я і Державною держпродслужбою, разом з ними намагаємося втілити вже механізми реалізації нових статей, нових норм, нових вимог і заборон цього закону, нової редакції закону, про який згадував Дмитро, дійсно про ту заборону, яка працює, яка має виконуватися з 2012 року. Нагадаю, що з 11 липня цього року вступила в норму, як на мене, просто
найважливіша революційна норма нового закону про шкідливий вплив тютюну – це заборона куріння в громадських місцях, щоб просто не плутатися, не перераховувати, яких видів сигарет, яких електронних, яких не будь-яких форм куріння, будь-яких форм тютюну тепер заборонено в громадських місцях, в кафе, барах, ресторанах, в навчальних закладах, в офісах, в лікарнях, в адміністративних будівлях, в комунальних установах, будь-де в громадських місцях курити будь-що не можна. Це заборонено і це має виконуватися громадянами, хто є учасниками цього закону. Це громадяни і це юридичні особи різної форми власності. Так от, по-перше, хочу подякувати нашим громадським активістам, молодіжним, благодійним громадським організаціям, які прийняли участь в цьому опитуванні. А ми тут зібралися саме для того, щоб розповісти громадськості, українцям, наскільки ж в цих барах, кафе, ресторанах все ж таки виконують цю норму заборони куріння. Я мама трьох дітей. І я прекрасно пам'ятаю, як в минулих роках, коли ми відпочивали родиною в Карпатах, я вірю в те, що ми будемо відпочивати в Криму і на Азовському морі, тому що мій чоловік з Токмаку окупованого, і ми щороку відпочивали в Токмаку і на Азовському морі. Я пам'ятаю, як ми приходили в кафе з дітьми, і мені доводилося просити людей припинити палити, тому що я не хотіла дихати цим повітрям, і я не хотіла, щоб мої діти знаходилися в такому небезпечному, без перебільшення, скажу, місці. І тут не тільки особисті якісь мої страхи і вимоги. Це вимога нашого Європейського Союзу, це вимога нашої участі в імплементації 40-ї директиви Європейського Союзу щодо заборони куріння в усіх громадських місцях. Тому я вважаю, що ця норма насправді запізно з'явилася в нашому суспільстві, тому що суспільство її вимагало. І такі люди, як я, ми були в більшості. Тому що коли ми проходили трирічний шлях здорового такого активізму і лобізму цього закону, цієї норми, під час опитування 82% українців підтримувало цю заборону на початку, а потім більше 90 навіть відсотків. Так от, за результатами цього національного нашого опитування, коли громадські організації опитали величезну кількість, я думаю, Дмитро потім детальніше розповість, виявилося, що найгірший результат у нас в Одесі – це 30% перевірених громадських місць, ну, скажімо так, харчування, да? Бари, ресторани і кафе дозволяють своїм відвідувачам там палити. Найкраще у нас в Тернополі, там більше 90% кафе, барів, ресторанів виконують цю нову вимогу, нового законодавства і не дозволяють або зупиняють, да, намагання відвідувачів там палити. І мене це дуже тішить. Київ у нас посередині. Тут у нас 80% барів, кафе, ресторанів все ж таки забороняють курити своїм відвідувачам. Я тут хочу зробити акцент на електронних сигаретах і сучасних засобів для нагрівання, ми їх називаємо твени. Тому що, на жаль, тютюнова індустрія так вміло, так красиво демонструє маркетингові свої, я б сказала, просто геніальні витвори, я маю на увазі тютюнові вироби для нагрівання, що у суспільства сформована толерантність до вживання цих тютюнових виробів. І раніше багато навіть моїх друзів і колег казали, ну це ж електронна сигарета, хай курять. І зовсім мало правдивої інформації про те, що це такий самий спосіб постачання никотину в кров людини для формування її вже конкретного захворювання, яке називається никотинова залежність. Так от, сьогодні вже суспільство прокинулося і від цієї толерантності. Сьогодні вже українці не толерують і в кафе, барах, ресторанах забороняють, не дозволяють курити електронні сигарети і тютюнові вироби для нагрівання. Закончу свій виступ тим, що
Мені б хотілося, щоб Держпродспоживслужба активізувала свої перевірки. Я розумію, що війна, я розумію, що мораторій на перевірки, але все одно, якщо у вас є отака стопка скарг від просто фізичних осіб, від, можливо, громадських об'єднань і активістів, про конкретні заклади, де порушується ця вимога, будь ласка, якось все ж таки реагуйте. І для цього є певні механізми, для того ми встановили нові штрафи. До речі, в цьому році входить ця норма, з липня 2003 року вже штраф збільшується втричі, це 3 тисячі гривень, коли це вперше, і 15 тисяч гривень, коли це вже наступні повторні рази, ця норма порушується в закладах харчування. І знову ж таки завершу свій виступ великою дякую громадським організація, ну це все ж таки демонструє наше українське суспільство. Якщо влада щось не доглядила, якщо невчасно або не дуже активно приймає участь, то громадянське суспільство завжди пильнує і відстоює свої права в даному випадку на своє власне здоров'я, на заборону куріння в громадських місцях і на здоров'я, на заборону навіть не заборону, а на дотримання вимог щодо заборони вторинного вживання. Тому що навіть якщо я не палю, але я знаходжусь, або можете собі уявляти, я відвідувач, я прийшла сюди на годину, окей, а ті дівчата, ті хлопчики, які так працюють в цих закладах по 6, 8, 12 годин, вони ж постійно перебувають в умовах вторинного куріння і набувають ті самі захворювання, які набувають курці. Але це не їх доброволя, це просто, як сказати, да? Умови праці, порушення умов праці. Тому дякую громадськості, яка небайдужа тим молодим активістам, які роблять ці перевірки, допомагають нам моніторити стан виконання законодавства. І я зупинюся на тому, що в першу чергу кожен з нас повинен наважитись сказати «Ні, я не хочу бути курцем. Ні вторинним, ні третинним». Якщо я в кафе, барі, ресторані, я точно знаю, що моє здоров'я залежить від мене. Якщо поруч зі мною або з моїми дітьми хтось куре, я маю сьогодні повне право підійти до цієї людини і попросити її вийти, покинути громадське місце, тому що там курити не можна. Якщо людина відмовляється це зробити, наступний крок – це вже мій алгоритм дії, який я вивчила на своїй. В практиці ви підходите просто до адміністратора закладу і просите її вплинути на відвідувачів для того, щоб дотриматися існуючого законодавства. Це нормально, і цінуйте себе і своє здоров'я. Дякую всім. Щиро дякую, пані Ладо. Додам для медіа про те, що дійсно закон забороняє куріння в усіх приміщеннях громадських місць, на вулицях, зокрема, в Україні куріння не заборонено, але ви правду сказали, що в усіх приміщеннях громадських, робочих, на всіх робочих місцях усіх форм власності куріння з 11 липня 2022 заборонено. І от відповідальність за це з 11 липня 2023 року буде посилюватися. Скажімо так, ви як представник влади пішли дуже на зустріч з суб'єктом господарювання, тому що і спочатку запровадження норми півроку був час зорієнтуватися, потім ще рік дали фактично відсутність санкції для того, аби суб'єкти господарювання адаптувалися до норми закону, але от вже фактично, по-перше, стара норма щодо санкції за порушення діє, ну і буде оновлення з 11 липня, це що про відповідальність, про яку ви озвучили, яку, сподіваємося, зможе ефективно Держпродспоживслужба застосувати. Навзаєм скажу, що ви знаєте, особливо після повномасштабного нападу на Україну, я думаю, для кожного українця стало відчуття, що це наша спільна країна. Це не країна влади, чи, скажімо, влада є нашою, країна є нашою, громадян, я маю на увазі. І
Скажімо, відстоюємо ми все це разом. І хочу відзначити, що коли є співпраця між парламентом, урядом, громадськістю, то виходить не один плюс один дорівнює два, а виходить кратний результат. Тобто ми маємо синергію результату. І вже от про те, які результати самого моніторингу представити повністю, я хочу запросити до слова Олега Слабоспицького, координатора кампанії «Молодь вільна від куріння». Олеже, розкажи, будь ласка, де, коли проводили моніторинг, які результати і, можливо, які, що тобі найбільше втрапило до погляду під час проведення моніторингу, з якими ситуаціями стикалися? Дякую, Дмитре. Доброго дня усім. Я коротко розкажу про сам моніторинг. Відповідно, моніторинг був організований компанією «Молодь вільно від куріння». Він проходив протягом вересня-грудня, протягом 3 місяців 2022 року. Загалом було залучено близько 20 волонтерів в 5 містах. Для початку ми склали список з 1600 закладів ресторанного господарства. Це ресторани, кафе і бари. Це загальна кількість по всіх містах, з якої ми, відповідно, пропорційно до кількості кафе, ресторанів та барів в кожному місті, обрали заклади, які ми моніторили. Відповідно, в Києві було промоніторено 120 закладів, в Дніпрі, Львові, Одесі та Тернополі по 50 закладів. Якщо ви подивитесь на інфографіку, відповідно, перший блок присвячений тому, що загалом, якщо казати по Україні, серед 320 закладів 44% це були промоніторені кафе, 32% ресторани і 24% бари. Приблизно ця пропорція зберігається в кожному місті. Далі щодо дотримання заборони куріння в приміщеннях. По Україні загалом статистика наразі така, що більшість, абсолютна більшість закладів дотримуються заборони куріння, тобто це 80% закладів, 20% закладів не дотримуються, але по регіонах статистика відрізняється, тому що якщо, наприклад, в Києві та Львові вона відповідно приблизно така сама, як і загальноукраїнська, то в, наприклад, Одесі, в Дніпрі ми бачимо, що більше закладів не дотримується заборони. В Тернополі навпаки, альтернативна реальність, скажімо так, позитивна альтернативна реальність, що тотальна більшість, 92% закладів дотримується заборони куріння, але я мушу зазначити, що в Тернополі набагато менша кількість загалом закладів ресторанного господарства, тобто там трошки більше 100 закладів, і я думаю, що це так само впливає на те, що сам бізнес, він готовий дотримуватися норм антитютюнового законодавства. Далі, якщо казати про статистику самих закладів, тобто відповідно, якщо ми кажемо про заклади, які порушують норми антитютюнового законодавства, то 69% серед цих закладів – це бари. Далі йдуть ресторани – 22%, ну і кафе – це ще 9%. Відповідно, переходимо до використання виробів під час порушення закону. 88% порушень – це, відповідно, куріння кальяном. Я одразу зазначу, що, як правильно Дмитро зазначив, куріння кальяну в приміщеннях, всередині приміщень закладів ресторанного господарства в Україні заборонено ще з 2012 року. Але через те, що деякий час після Революції Гідності були введені мораторії на перевірки антитютюнового законодавства, на жаль, в Україні утворилися, скажімо так, дуже багато закладів, які почали себе позиціонувати як так звані кальянні. Хоча вони свідомо знали, що вони порушують законодавство, але ніякої відповідальності за це вони не несли. Відповідно, наразі ми бачимо наслідки, що 88% закладів, які порушують антитютюнове законодавство, вони дозволяють курити кальян. Більшість цих закладів, вони, якщо вже дозволяють курити кальян, вони закривають очі на куріння так само сигарет для нагрівання та пристроїв до них. Тобто наші волонтери питали в офіціантів, відповідно, в тих закладах, де дозволяли курити кальян, більшість випадків
випадки офіціанти казали, що нам, в принципі, ну, нема різниці, що ви будете курити. І так димно, ви нічого не побачите, і ніхто не буде на вас звертати увагу. Далі, відповідно, по статистиці, 44% було зафіксовано куріння сигарет для нагрівання та пристроїв до них, далі 27% електронні сигарети і 9% це класичні сигарети. Наявність інформаційного повідомлення про заборону куріння, ось, скажімо так, приклади, як воно має виглядати, ви можете побачити, відповідно, да, вони є, це приклади, відповідно, до нинішнього законодавства, яким чином має виглядати інформаційне повідомлення. Якщо ми кажемо про статистику по Україні, відповідно, у 64% закладів такого інформаційного повідомлення про заборону куріння немає. Далі, 21% закладів має таке інформаційне повідомлення, і воно відповідає закону, так як тільки що було показано. І 15% мають так само інформаційне повідомлення, але воно не відповідає закону. В більшості випадків це просто перекреслена сигарета без жодного текстового напису про заборону куріння не тільки сигарет, але й інших видів тютюнових виробів. Якщо казати по Україні, тут так само теж дуже велика різниця регіональна. Як ми бачимо, наприклад, якщо порівняти там Тернопіль і Одесу, в Одесі 88% закладів відсутні взагалі будь-які інформаційне повідомлення, але навпаки в Тернополі в 72% присутнє інформаційне повідомлення, ще й воно відповідає відповідно законодавству. Тому ситуація буває дуже різна. Я думаю, що це ще один приклад над тим, що треба працювати з закладами, треба працювати з бізнесом і розповідати йому, яким чином має бути це повідомлення присутнє, тому що в багатьох закладах, коли ми так само питали адміністрацію офіціантів, вони казали, так ми ж і так не куримо, у нас і так це не дозволено, нащо нам вішати інформаційне повідомлення. Хоча, насправді, ну, згідно законодавства, бізнес зобов'язаний, незалежно від того, чи це кав'ярня, чи це ресторан, чи це бар, щоб таке інформаційне повідомлення було присутнє. І, відповідно, закінчуючи інформацію про зібрані нами результати, якщо казати про інформаційні повідомлення в розрізі закладів, в більшості випадків інформаційні повідомлення відсутні в 75% це в барах, 66% це в кафе і 54% це в ресторанах. Тобто ми бачимо, що найкраще відображене інформаційне повідомлення саме в ресторанах, тобто майже в половині ресторанів хоча б якесь інформаційне повідомлення в закладі є присутнє. Ну, підсумовуючи загалом, я думаю, що так само ми як громадськість, ми як волонтери подали скарги в Держпродспоживслужбу на ті заклади, які відповідно порушують антитютюнове законодавство. Ми сподіваємося, що будуть проведені перевірки, на них будуть накладені певні санкції, і що це буде стимулювати ці заклади все-таки в подальшому не порушувати закон. І якщо говорити загалом про статистику по Україні, тобто наразі ситуація, не можна сказати, що погана, тобто 80% закладів навпаки дотримуються антитютюнового законодавства. Це є великий плюс, враховуючи, що у нас зараз в країні йде війна, і ми розуміємо, що дуже є обмежені ресурси в усіх гілок влади і органів місцевого самоврядування, тому наразі виконання антитютюнового законодавства, воно насамперед лежить в площині відповідальності самих людей. Тому я вкотре закликаю кожного, якщо ви бачите, що в заклад, який ви ходите, або, не знаю, там приходите на бізнес-ланч, в ньому спокійно подають в меню, скажімо так, куріння кальяну, або в багатьох закладах зараз висять навіть вітрини з сигаретами, тобто це є фактично реклама тютюнових виробів. Не бійтеся ініціювати і подавати скарги, тому що це є дуже важливо займати проактивну позицію.
як і з законом про українську мову, обслуговування української мови так само в закладах буде тільки тоді, коли ми будемо займати проактивну позицію і не боятися говорити з адміністрацією закладу і подавати скаргу в відповідні органи. Дякую. Щиро дякую, Олеже. Я вважаю, що ви провели колосальну просто роботу і дали масив даних для тепер аналізу фахівцями Держпродспоживслужби щодо ефективності їхніх територіальних управлінь, куди можна звернути увагу. І от гаразд, якщо ще з притягненням, ну там, з санкцією за порушення, це може займати і час, і потребує там такого укомплектування законодавчого, про що далі пан Олег Кобільков, можливо, нам розкаже. Але от про те, що візитівкою будь-якого закладу ресторанного господарства має бути те, що там не курять, це безумовно, і це тепер вимагає закон. Разом з цим, дійсно, те, що навіть в всіх цих умовах українці дотримуються закону про заборону куріння в приміщеннях. Навіть з тим, що і навіть в умовах війни мають запит на те, щоб закон дотримувався, і люди як на робочих місцях, тому що звернув увагу, що нерідко молоді люди, які є працівниками закладів ресторанного господарства, працюють по 10-12 годин на своєму робочому місці. І навіть якщо так сталося, що хтось з них є курцем, ну вони не курять 12 годин підряд. А якщо курять в приміщенні, де вони працюють, їм доводиться дихати цим димом. І так само про відвідувачів, що вони мають право, їхнє право на чисте повітря, вільне від тютюну, захищене законом. Я також вражаюся тому, що ніхто навіть не встав після того, як прозвучала повітряна тривога. Якщо ми можемо продовжувати, то я би, пане Олеже, хочу запросити вас з тим, як Держпродспоживслужба може реагувати в цих умовах зараз і поради для громадян, як захистити себе. Отож, Олег Кобільков, начальник відділу контролю за рекламою та дотримання антитютюнового законодавства Департаменту захисту прав споживачів та контролю регулювання цінами Держпродспоживслужби України. Дякую, Дмитре. Я для себе зробив висновок, що у нас в Україні є така традиція, коли на Заході є народні депутати, то обов'язково до них хтось підходить і буде щось просити. Щоб не ламати традиції, людина консервативна, я безумовно зараз звернуся з проханням до народних депутатів, інша справа, підтримують чи ні. Але по-перше, я хочу почати з подяки народним депутатам, в першу чергу пані Ладі, бо знаю, був присутній на тих робочих групах, коли закон створювався, за те, що в законі появилася строчка, що Держпродспоживслужба здійснює державний контроль за дотриманням антитютюнового законодавства. За роки існування десятиріччя цього закону цієї строчки не було, і в нас виникали проблеми. Ви знаєте, що 18-19 год, по незалежним від нас причинам, нам не дали права на проведення жодної перевірки. Слава Богу, 20-21 ми пройшли, але тепер це і саме не дали із-за відсутності тої строчки, що незважаючи на те, що ми маємо право штрафувати, ми не були органом контролю. Дуже велика вам подяка. Це двигун. Якщо хтось там в судах чи хто виясняє наше повноваження, перше, чи уповноважені здійснювати державний контроль. Да, тепер ми уповноважені і... Тобто закон для нас у цією маленькою строчкою став революційно-еволюційним десь так. Тепер до прохання. Неодноразово тут прозвучало слово «контроль» і «Держпродспоживслужба» як синоніми, як можливість, як само собою розуміється. Довожу до вашого відома, що після 24 лютого Держпродспоживслужба не провела жодної перевірки дотримання антитютюнового законодавства. У березні місяці вийшла постанова 303 Кабінету міністрів, яка, ну, скажімо так, практично заборонила проведення планових і позапланових перевірок. У першій редакції постанови, що позапланову перевірку, а це по зверненням громадян,
ми мали право проводити виключно за рішенням Кабінету міністрів. Але і не було і не механізму, і ми розуміли, що таке всі, що рішення Кабінету міністрів – це мінімум постанова, але щось подібне. Зараз, на щастя, ситуація полегшила. Кабмін внес зміни в 303 постанову, де надав право міністерствам, які формують політику у відповідній сфері, давати право контролюючим органам, ну, що реалізують політику, такі як ми, і проводити, надавати право проводити позапланові перевірки. Повертаючись к виступу Олега, він сказав, що звертався до нас, я бачив ці листи, їх, я думаю, десь не менше 20. Ми їх все переправили в Міністерство охорони здоров'я, бо по 303 постанові саме зараз Міністерство охорони здоров'я вирішує, має давати дозвіл. Але форма цього дозвілу – це не на кожний, на кожне звернення окремий якийсь дозвіл. За практикою, які є, у нас є колеги-санітари, які входять, ті, хто контролює ціни, там Мінекономіки, правда, куратор. Це наказ міністра про те, що дозволити нам самим давати дозвіли на ці перевірки. Я, Дмитро Куплира, звертався до Міністерства охорони здоров'я. Наше керівництво працює. Пані Ладе, я дуже прошу вас, я розумію, у вас без нас вистачає. Якщо є якісь речаги впливу на міністра, на міністерство, да, чи звернення, це б дуже було. Тоді вам, я не знаю, що ви будете єдиним автором цього закону в частині не теорії, а дії. Тому що, да, тому що ми стикаємося, то що, що на папірі дуже гарно, в практиці воно не все працює. Такі якісь маленькі нюанси, такі якісь піщинка якась, вона не дає запрацювати всьому двигуну. Але ж за півтори місяці все ж таки ми, які були, не сиділи без, і наш потенціал, щоб побачити, за півтора місяця почала до війни 22-го року було проведено 17 позапланових перевірок, це по зверненню, всі вони 100% були результативні. 12 місць куріння було зафіксовано, де курили в основному кальян, 4 невідведення спеціальних місць для куріння і 3 реклама та стимулювання. Загальна сума близько 200 тисяч гривень штрафу, тобто не жаліли ми суб'єктів господарювання, і вони не жалілись, бо розуміють, що заробили таке і подібне. Щоб продовжити все-таки подяки, я хочу і Дмитру подякувати. Ми на восени з ГО «Життя» і пані Світлана провели, вони нам провели для наших територіальних органів семінар. Для нас зараз, з 11 липня цього року, зовсім змінюється, скажімо, спектр контролю. Якщо брати, мабуть, спортивну термінологію, якщо до 11 липня 2023 року ми займалися легкою атлетикою в часті контролю, після 11 липня це буде важка атлетика, бо дуже народні депутати нам розширили повноваження, і це нормально. Будемо знайомитися із маркуваннями, вимогами до електронних сигарет, до пристроїв для нагрівання. Контролюємо навіть такі речі, які нам не зовсім природні. Ну, все одно це будемо вивчати, хтось має це робити. Наразі у відсутності, поки пані Лада нам не допоможе, ми все ж таки не сидимо якось та склали руки. Нардепи дали велике завдання Кабінету міністрів, і першу, і воно стосується нас дуже велике, про приведення нормативно-правової бази підзаконною до вимог закону 1978. Наразі ми безпосередньо, Держпродспоживслужба, а знову з минулого року ми підпорядковуємося Кабміну і маємо право самі розробляти. Ми розробляємо внесення змін в порядок накладення штрафів за порушення законодавства про рекламу і
критерії щодо періодичності планових перевірок. Один документ вже на виході, ми вже подали Кабмін, але Кабмін вирішив, що буде Мінекономіки представляти, другий зараз до другого погодження. Дуже цікаві, важкі документи, і йдеться дискусія. Є ще наступний документ, який наш дуже цікавий, але ми беремо участь. Це акти, уніфіковані акти перевірки, які затверджуються наказом Міністерства охорони здоров'я. Для нас це документ, з яким ми будемо ходити на перевірки. Ви знаєте, яка зараз форма нормативного правового уніфікованого акта. Це вичерпний перелік питань і відповідь так чи ні, так чи ні. Тому як його напишу? Ну, вірно, з точки зору контролю, можливо, десь колись контролери щось там придумували, фантазували. Згоден, що форма акта нормальна, має бути вичерпний перелік питань. Але як він буде виписаний, так і буде контроль. Щось припустимо, потім не зможемо нічого перевірити, тому це дуже така дуже кропотлива робота. І є речі, які ми по закону, по статті 20 нашого закону, будемо контролювати, але ми все-таки їх не створюємо, є співвиконавцями. Але з огляду на те, що контролювати ці речі все ж таки будемо ми приділяємо велику увагу ще двом документам. Це інформація, яку подають, порядок подання інформації імпортерів та виробників тютюнових виробів щодо складу тютюнових виробів. Тут питання, це питання санітарів. Не знаю, чи наші санітари, чи нашим наказом, чи МОЗом, скоріше всього, МОЗом. І дуже важлива тема, яка для нас є, ми як практики бачимо, бо у наших колег раніше це більше в захисті прав споживачів було, це недопущення доступу в інтернеті неповнолітніх на сайті імпортерів та виробників реклами. Оці ось 5 документів у нас зараз, це у нас 3 людини, по суті, зараз сидять виключно на цих речах, хоча по-іншому реклама все ж таки у нас працює, там нема планових перевірок, але ми розуміємо ситуацію в державі, якось надважкого тиску не робимо, але якщо стикаємося з такими речами, як реклама, алкоголь, тютюн, десь ліки, мова, безумовно, ми включаємо на повну цей контроль, тому не сидимо, склав руки і робимо. Хоча не завжди Дмитро нами задовільнений, але ми стараємося, не тільки для Дмитра. Дякую. Дякую дуже, пане Олеже. Я тоді, знаєте, перше, що підсумую, те, що конче вам необхідний, як Держпродспоживслужбі, зараз наказ МОЗу, чи документ від Міністерства охорони здоров'я, щоб ви відновили можливість перевірок. І бачимо по тій динаміці, яку ви навіть за півтора місяці озвучили, якби така динаміка була фактично впродовж року по містах України, то я переконаний, що все, і навіть що переконаний, ми маємо результати моніторингу. Левова частка, більшість суб'єктів господарювання, вони дисципліновані, добропорядні і дотримуються закону. Є невелика частина порушників, яким або закон не писаний, або безумовно, з іронією це озвучую, або вони відчувають те, що немає контролю за дотриманням закону, і хочуть отримати додатково, так би мовити, підзаробити на здоров'ї своїх працівників та відвідувачів, що є неприпустимим. Тому я сподіваюся, що відновлення ваших, скажімо так, законних повноважень і що ви могли обов'язок функції в контролі за дотриманням бездимного законодавства в приміщеннях закладів ресторанного господарства контролювати
і слідкувати за цим. Ну і наскільки я знаю, є функція роз'яснювальної роботи у Держпродспоживслужби, ну щоб суб'єкти, бо ви чи не найбільше з ними контактуєте, щоб суб'єкти господарювання і знали про медичні попередження, тому що медичні попередження також, якщо раніше це була вимога, яка базувалася тільки на тому, що це прописано в законі, то з 11 липня цього року, 2023, відсутність такого попередження про заборону куріння в приміщеннях усіх суб'єктів господарювання, незалежно від форми власності, це теж тягнутиме за собою відповідальність, якщо я правильно пам'ятаю, тисяча гривень. Візитівка про те, що в приміщеннях не курять, має бути обов'язковою. І скажу ще від себе, додатково від себе, ну про те, що закон би виконувався і про заборону куріння в приміщеннях закладів ресторанного господарства. Це абсолютний запит від більшості суспільства. 86% громадян підтримують розширення вільних від куріння місць. Тому часом нам доводиться чути там не найкращі відгуки про роботу того чи того органу влади, але от за забезпечення дотримання цього закону суспільство вам точно подякує і своїм кращим життям, здоровішим, і ну, власне, за вашу роботу. І я хочу ще запросити до слова народного депутата України Володимира Крейденка. Пане Володимире, ви скажімо так, послідовно відстоюєте інтерес молоді в здоров'ї і інформаційно дуже підтримали захист бездимного закону, на який була здійснена, можна сказати, атака минулого року. Намагалися відновити куріння включно з сигаретами, уявіть собі, в приміщеннях закладів ресторанного господарства, тобто повернути намагалися нас в часи Януковича, але ну і Путіну не вдалося це зробити, то вже місцевим активістам, так званим таким, які хотіли повернути куріння, то й подавно не вдасться. Пане Володимире, будь ласка, вам слово про те, який суспільний і, скажімо, молоді запит на те, аби бути здоровими, і наскільки це актуально. Дмитро, дуже дякую. Дякую за запрошення. Хотів би почати з того, що подякую нашим Збройним силам за те, що вони нас захищають на передовій. Наша робота, законодавча робота, і дякую громадському сектору, активним громадським організаціям, які борються за здоров'я наших громадян тут, в мирному місті. Тому, ви знаєте, з 2002 року я активно займаюся в молодіжній політиці, активно відстоюю здоровий спосіб життя, і ще з там шкільних студентських лав завжди боровся за те, щоб пасивного куріння не було, щоб посилювали законодавство. І з 2002 року до 2012 року ми активно разом з громадянським суспільством працювали, щоб був ухвалений закон, який забороняє куріння в громадських місцях. Пройшли цей етап, радий, що долучений і займаю активну позицію щодо захисту антитютюнового законодавства в 2022 році, в 2021 році. І це моя принципова позиція, попри те, що в Верховній Раді купа є лобістів, які відстоюють інтереси тютюнової індустрії, все-таки нам вдається працювати з більшістю депутатів, і здоровий глузд, він перемагає над бажанням заробляти на здоров'ї українців, на здоров'ї молоді і так далі. Дійсно, всі соціологічні опитування, і в тому числі опитування Київського міжнародного інституту соціології, говорить про те, що молодь виступає за вільні від куріння місця і підтримує це законодавство. 90% молодих людей у віці від 18 до 29 років підтримують це законодавство. Проводили опитування серед більш дорослого населення 30-39 років, і 85% також підтримують це законодавство. Всі розуміють, що від виконання цього закону залежить і комфорт знаходження в місцях громадського харчування, наприклад, бо
Я думаю, що ніхто не хоче, що він споживає їжу, а хтось поряд курить і тим самим йому робить незручності і впливає на його здоров'я і життя. Дійсно, активна позиція, активний контроль з боку виконавчої гілки влади має працювати, і я думаю, що я тут буду жорсткіше, що хто хоче, щоб цей закон реалізовувався, він шукає способи і методи, хто менш зацікавлений, той шукає виправдання. Я маю надію, що з липня місяця або до липня всі органи, які дотичні до контролю над виконанням цього закону, займуть більш проактивну позицію, будуть співпрацювати з громадськістю для того, щоб мінімізувати порушення законодавства, бо дійсно моніторинг проходив в великих містах, я думаю, що в більш маленьких містах ця норма законодавства виконується гірше. Я, наприклад, з міста Мелітополя, і він також окупований, і наскільки я маю інформацію з моменту ухвалення законодавства, на жаль, більшість закладів ще не розмістили ці інформаційні плакати, інформаційні таблички, і не завжди дотримуються того законодавства, і в цих закладах курять і кальяни, і засоби нагрівання, ці твени, і менше звертається увага. Тому органи Держпродспоживслужби, я думаю, що мають звернути увагу не тільки на великі міста, а й звертати увагу своїх співробітників на маленькі міста, для того, щоб у нас по всій Україні ми не тільки боролися на законодавчому рівні, а й на виконавчому в повному обсязі виконували покладені на виконавчу владу функції контролю і накладання штрафів. Окрім того, я думаю, що дуже гарна ініціатива моніторинг, дуже гарна ініціатива просвітницької кампанії, які веде громадська організація «Життя» і інші громадські організації, які борються за здоров'я українців. Тому просвітництво, виконання закону – це такий симбіоз, який має спрацювати і врешті-решт найближчим часом зробити нашу країну не тільки вільну від російських загарбників, а й вільну від тютюнового диму у всіх громадських місцях. Дякую. Щиро дякую, Володимире, і на те, що звернули увагу на міста обласного значення, загалом міста в Україні, які, скажімо, в яких безумовно проживає найбільша кількість населення, і охопивши міста, ми на 100% забезпечимо те, щоб знали, що громадяни мають вільне від куріння середовища разом зі своїми сім'ями, піти в заклади ресторанного господарства, чи перебуваючи в інших громадських приміщеннях. Я пропоную нам таку от ідею, пане Володимире, пане Олеже і Олегу з компанії «Молодь вільна від куріння». От ми фактично на старті цього року, 2023-го, маємо от 20% закладів ресторанного господарства, які порушують, і ми зі сторони громадськості, думаю, будемо мати спроможність в кінці року або там вже в осінню глибшою піти глянути, чи курять там далі. І я пропоную нам разом з вами поставити собі завдання, щонайменше за ті, які ми заміряли зараз, спробувати, маємо зараз народних депутатів, виконавчу владу, представників виконавчої влади і нас, громадськості, щоб зробити, щоб ці місця, щоб працівники цих закладів, де маємо зараз порушення, і відвідувачі відчули чисте від тютюнового диму і інших викидів ці приміщення. Тобто, щоб ми зі своєї сторони готові всю інформацію надати в тій формі, там, звернень інших, які мають бути, і, відповідно, навідатися туди ще раз, щоб переконатися, що закон спрацював.
Як вам така пропозиція? Ну, тоді хочу, щоб ми принаймні таку презентаційну частину на цій підвели риску, подякувати всім учасникам і передати вже тут слово представникам медіа. Можливо, є у вас запитання до результатів кампанії, до особливостей законодавства. Ми з радістю спробуємо відповісти. Якщо уточнюючих питань немає, єдине ще я, от пане Олеже, якщо у вас є така інформація про. Ви назвали, бо зазвичай це і для громадян цікаво побачити, дізнатися про цифри, і для медіа це така найактивніша тема. Ви сказали, що в минулому році, коли розпочалася повномасштабна війна, то до 24 лютого фахівцям Держпродспоживслужби вдалося провести близько 17 перевірок порушення антитютюнового законодавства, і надходження виписана санкція до 200 в сумі. От. І ці кошти були сплачені, чи у вас цієї інформації? Стягнення в судовому порядку. Мікрофон, будь ласка. Мікрофон, будь ласка. Нагадую, що стягнення у судовому порядку, і хтось сплачує добровільно, з кимось судимось. Юра, ти не пам'ятаєш, скільки? В основному в судах. Угу. Тобто інколи, коли суб'єкти не погоджуються, то воно продовжується в, ну так, в судовому порядку. Не інколи, а завжди, коли суб'єкти не добровільно не сплачують, ми передаємо документи, подаємо в суд на стягнення штрафу. Тобто ті суб'єкти господарювання, які порушили, бо фактично це ж у вас є там факт, то вони ще, крім того, що заплатять штраф, ще заплатять за судову тяжбу. Коли програють, безумовно. А є, якщо програємо ми, заплатимо ми. А є якась інформація, яка успішність? І такої не ведемо, але ми по сумі бачимо. Успішність по сумі. Ну десь ми, я не знаю, зараз не готовий, але беручи і рекламу окремо, і тютюн, ну думаю, що відсотків 80 успішності. А по тютюну, я думаю, вище, бо там акти і факт. Я думаю, що там близько 100%, але питання часу, бо є суд першої станції, другої. Хтось і до третьої доходить, але в даному випадку по тютюну практично немає можливості у суб'єкті господарювання уникнути. Якщо факт куріння, якщо реклама стимулювання продажу, тут більше варіантів на те, що сказати, що це щось було, щось інше, тому подібне. А по фактам куріння це практично 100%. Ну і сподіваюся, що на 100% ми матимемо виконання закону в частині заборони куріння в приміщеннях, і безумовно ціль і громадськості, і мені здається вас як Держпродспоживслужби, жодним чином це там не накладення санкцій. Ключова мета – це дотримання антитютюнового закону. І я вам бажаю від себе, щоб закон виконувався настільки, щоб вашим фахівцям був час займатися іншими питаннями, а на це не було необхідності витрачати службовий і робочий час. От. І скажу так, що, як на мене, якщо нам вдасться запустити контроль за дотриманням, дуже швидко суб'єкти, зрозумівши, що закон працює, перевірки відповідно до законодавства і санкція у разі порушення гарантована, і тоді гарантовано не буде бажання порушувати закон. Якщо інших питань немає, можна їх коментувати. Але, на жаль, практика засвідчує, що більш ефективного способу переведення суб'єкта господарювання в законодавче русло, ніж штрафи, досі ще не придумано. Ну, приймається, і тоді маємо забезпечувати, щоб вони в разі порушень гарантовано накладалися, і це, я думаю, буде справедливо, тим більше, що, знову ж таки, суб'єкти часто порушують в зв'язку з чим –
щоб отримати додатковий надприбуток за рахунок здоров'я людей. Ну, це не гарно і по відношенню до працівників, до відвідувачів, і до конкурентів, тому що це ж частково питання конкуренції. Коли один заклад дотримується закону і не допускає продажу ще з сумнівною легальністю тютюнових виробів у вигляді кальяну, тому що чи вони видають чек на продаж тютюнових виробів, це ще окреме питання. Але разом з цим вони порушують ще і доброчесну конкуренцію, тобто вони чинять недоброчесно. Але ми маємо суспільну підтримку, ми маємо спроможну громадськість, владу виконавчу, законодавчу, і маємо те, щоб досягнути того, аби українці дихали чистим повітрям. На цьому хочу подякувати всім. Дякую Збройним силам, які навіть за час цієї прес-конференції нас захищали, і як найближчої нам перемоги.